В Україні триває щорічний тиждень планування сім'ї, а у світі сьогодні відзначають Міжнародний день контрацепції. Тож не дивно, що основною темою засідання Координаційної ради з питань профілактики бездоглядності, правопорушень та соціально-правового захисту дітей, яке зібрало у виконкомі Центральної міської райради директорів шкіл, заступників директорів з виховної роботи та соціальних педагогів, було питання підліткової вагітності. Мы знаем, что, как правило, у подростков нежелательная беременность заканчивается чаще всего прерыванием этой нежелательной беременности, что накладывает отпечаток на репродуктивное здоровье на будущее и на рождение здоровых детей в том числе. А планирование семьи и направлено на сохранение репродуктивного здоровья прежде всего, а оно будет заключаться в чем? Предупреждение нежелательной беременности, используя различные методы и средства предупреждения с целью, чтобы сохранилось репродуктивное здоровье. Потому как прерванная беременность путем операции искусственного прерывания беременности чаще всего приводит к очень негативным последствиям. Это бесплодие, это воспалительные процессы, это нарушение репродуктивной функции на будущее. До 40% увеличивается осложнение во время последующих беременностей и родах. І це також відкладається відпечаток на здоров'я дітей. Незважаючи на освіченість населення та широку доступність до інформаційних джерел, рівень свідомості щодо збереження власного репродуктивного здоров'я українських підлітків залишається досить низьким. Статистика в тому плані, що на протязі уже 15 лет работы Центра планирования семьи мы имеем статистику, конечно, в плане снижения количества абортов вообще и абортов среди подростков, а у детей уже на протяжении, то есть у детей до 14 лет, мы на протяжении уже 3 лет не имеем абортов вообще. Хотя несколько увеличилось количество родов в возрасте 16-17 лет. Вот это тоже немножко настораживает, потому что беременность и роды в этом возрасте на незрелом организме. Процент осложнений и различных отклонений в течение беременности и в родах значительно высок. Також учасники засідання торкнулися питання охоплення дітей і підлітків шкільного віку різними формами навчання. Початок навчального року, вересень місяць, ми проводили на території спільно з відділом освіти, кримінальною міліцією профілактичні рейдові заходи. Я хочу сказати, що вже в вересні місяці нами спільно вилучено з сімей 8 дітей, які доставлені до центру реабілітації. Одну дитину було влаштовано на лікування до лікарні. На сьогодні вирішується питання лікування батьків від алкогольної залежності, проводиться профілактична робота, і ми вживаємо всіх заходів, щоб повернути дітей до сім'ї. Загалом такі засідання спеціалісти виконкому Центральної міської райради проводять для освітян раз на 4 місяці. І зазначають, вони доводять свою ефективність.